лікують інсульти та інфаркти і проводять гемодіаліз. З перших днів повномасштабного російського вторгнення, попри небезпеку, медики міської лікарні номер 1 щодня рятують життя миколаївців. Як працюють в умовах війни, розкаже кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько. У кожному відділенні міської лікарні номер 1 вирує життя і кипить робота. Увесь персонал працює, аби надавати пацієнтам якісні медичні послуги та зберігати здоров'я навіть у складні часи. Тут роблять одну з найважливіших процедур – гемодіаліз. Без неї люди з хронічними хворобами нирок просто не зможуть жити повноцінно. Зараз у нас залишилось 12 хворих, деякі уїхали з допомогою міської адміністрації, по програмі евакуації інвалідів уїхали за границю і там достаточно хорошо устроились, но с нетерпением ждут, когда все закончится и вернутся обратно. За время военных действий мы провели 583 сеанса, из них 37 сеансов острой почки. Мы берем к себе не только больных амбулаторных диализных, но также к нам присылают больных из БСМП, из 3-й больницы, из 5-й больницы. Ну, і ми успішно проводимо їм діаліз, встановлюємо функцію почок при острому пораженні почок. Пацієнти, які потребують гемодіалізу, приходять в лікарню 3 рази на тиждень. Тривалість одного сеансу процедури – 4 години. Для хворих вона безкоштовна. Для хворих це життєво необхідна процедура. Хворому достатньо тиждень не явитися на гемодіаліз, і, в принципі, все може дуже погано закінчитися. Проганяється кров хворого, очищається від шлаку, виводяться всі шлаки, які вони накоплюють, из-за того, что почки не работают. И больные себя обычно хорошо чувствуют и после сеанса гемодиализа, ну и уходят в хорошем состоянии. Мы мониторируем полностью их состояние, то есть с помощью анализа мы берем анализы до диализа, после диализа, тщательно следим за их состоянием здоровья. А це вже інше відділення. Тут лікують хворих на інсульт. Завідувач Володимир розповідає, попри те, що багато миколаївців евакуювалися з міста, випадки захворювання через постійні стреси частішають. В відсотковому стані їх стільки же, мабуть, навіть трошечки більше. І загалом тяжкість інсульту зросла. Тому що пацієнти одинокі, або вони не можуть нікуди звернутися, або їм стає зле і немає нікого поруч, щоб викликати швидку. То вони приїжджають до нас уже, надходять в тяжкому, вкрай тяжкому стані. Одним із поширених нині захворювань є хвороби серця. Випадків знову-таки більше. Серед причин – постійні переживання й ігнорування поганого самопочуття. Це гострий інфаркт міокарда, це, називаємо так, перединфарктні стани. Кількість інфарктів збільшується. На жаль, терміни, в які поступають до нас хворі, також трошки змінюються, тому що раніше ми боролися за те, щоб хворий був доставлений з гострим інфарктом міокарда в так зване терапевтичне вікно, тобто максимально швидко від розвитку хвороби. Зараз, на жаль, пацієнти поступають до нас не завжди в перші години. Це дуже важливо, тому що якщо людина не встигає потрапити в перші години, то, скажімо так, оперативне втручання їй вже буде протипоказане. У лікарні працює рентген-операційна. Побачити інфаркт медикам допомагає спеціальний апарат «Ангіограф». Операційна, яка обладнана рентгенівською установкою, за допомогою якої ми маємо можливість не просто побачити інфаркт на кардіограмі, а побачити, заглянути всередину людини, побачити, що саме спричинило інфаркт, знайти уражену судину, оцінити характер її ураження та зробити все, щоб відкрити цю судину і таким чином максимально ефективно і в найкоротші терміни надати допомогу з такою небезпечною хворобою, як гострий інфаркт міокарда. У медзакладі наголошують, під час війни особливо важливо прислухатися до свого самопочуття. Якщо у вас часто болить голова, серце чи будь-що інше, зверніться до лікаря. Попередити хворобу значно легше, ніж лікувати її. Пам'ятайте, ми маємо бути здоровою та сильною нацією, адже попереду святкування перемоги та відбудова України. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин.